Коля, я тебя считаю одним из самых сильнейших полузащитников в Европе. Единственное, желаю тебе вернуться на твои прежние кондиции. Если у кого-то клаусура 150 минут, то у тебя должна быть 300. Желаю тебе, чтобы ты быстрее обрел ту уверенность, которая у тебя была до травмы. И тебя ждет большое будущее. Часто говориш з президентом? Дякую йому за такі слова. Дуже приємно, коли президент розбирається в футболі. Так, він мене дуже-дуже підтримував, і президент, і Григорій Михайлович. Дуже підтримували мене, коли я був у Бельгії. І вони мене телефонували там кожну неділю, запитували, як ти, що ти. Тобто була підтримка, ну, сумасшедша, чесно.